Та тихо, мульйово. Дайте не приговори. Дивіться, Касу, сьогодні на свято музикантів, на сьогодні день музики. І ми вирішили цей день, 1 жовтня, трошки пограти для вас. Погода, звісно, не зовсім приходяща, але сьогодні... Прекрасна погода. Дуже класна погода. Дуже класна погода. І, коротше, ми будемо сьогодні для вас взривати, довзривувати, добивати свої губи. Вмирати, але ми зіграємося. Кров, пот і сльози. Знаєте, є така поговорочка. І це ми сьогодні будемо вас розповідати нашою музикою. І ми... Для вас ми зараз граємо таку пісню. Для вас ми зараз граємо таку пісню. Коротше, зіграємо для вас Daft Punk і Тлас. Юра, давай! Ніколи не зв'язуйте з вокалістами, потім дивіться, які послідства. Давайте Мару. Ta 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 ta